Пане Олеже, ви не голосували за резолюцію? Так. Чому? Я утримався під час голосування за цю резолюцію, тому що була врахована поправка нашого колеги Новинського, де на Україну зобов'язують переглянути закон про деокупацію Донбасу з врахуванням Мінських домовленостей. Саме за ініціативою нашої команди, коли закон про деокупацію Донбасу розглядався в парламенті в першому читанні, була вилучена норма про посилання на Мінські домовленості. Адже ми вважаємо, що президент Порошенко, підписавши Мінські домовленості, перевищив свої повноваження як президент України. Більше того, відповідно до закону про міжнародні договори, Мінські домовленості не ратифіковані, з ними ніхто не ознайомлений. Це таємні домовленості, де президент в Україні розказує одне, а на зовнішній арені розказує інше. Крім того, ці домовленості протирічать національним інтересам України. Саме тому, коли в парламенті розглядався закон про деокупацію Донбасу, ми вимагали, і парламент підтримав нас, вилучили із тексту цього закону будь-які посилання на Мінські домовленості. Тепер парламентська асамблея Ради Європи, врахувавши поправку колеги Вадима Новинського, де Україну зобов'язують переглянути закон про деокупацію з врахуванням Мінських домовленостей, ми не могли підтримати цього законопроекту, тому що треба не троянських конів нам впарювати, а треба і на зовнішній, і на внутрішній арені чітко захищати національні інтереси України. Ніхто зовні не може нав'язувати нам зміни до Конституції, територіальний устрій, державний лад. Це внутрішня, виключно справа українського народу. І президент України мав би не брати на себе зобов'язання, які він не може виконати, а мав би порадитися з громадянами України, винести питання на референдум врешті, коли в цьому буде потреба, якщо українці вирішать, бо тільки українці вирішують свою долю, а не тимчасові політики, які заради того, щоб залишитися при владі, готові матір рідну продати, не кажучи вже про національні інтереси України. Тому я, як член ПАРЕ, під час голосування не підтримав цей проект резолюції. А загалом хочу сказати, що те, що у ПАРЕ обговорюється питання гуманітарної катастрофи, яка викликана російською агресією на Донбасі, це безумовно дуже важливо. Не можна дати замовчати проблеми мільйонів українців, які потерпають сьогодні під російською окупацією на Донбасі, які потерпають, будучи обмеженими в доступу до їжі, до води, до ліків, до соціального забезпечення, до пенсійного забезпечення. Все це результати російської агресії. І мільйони українців сьогодні не мають елементарних прав, як на окупованій території, так і 2 мільйони переселенців, які позбавлені права фактично на достойне життя в рідній країні. От моє завдання – захистити цих людей. Чи дадуться Мінські домовленості? Ні. Захист українців дасть тільки наша сила. Сильна економіка, сильна країна, сильна армія, сильна дипломатія. Щоб кожен українець мав роботу і зарплату, а не торгують національними інтересами України, замість того, щоб торгувати українською продукцією, приводити гроші в Україну і щоб українці достойно жили. Дякую.